Вітаю, ми перериваємося на спеціальний випуск новин. Щойно під Верховною Радою мітингувальники знову повалили металевий паркан і прорвалися в притул до Верховної Ради, де їх зустрів кордон Беркуту. У перших рядах навіть почалися сутички. Вранці до парламенту прийшли представники різних громадських організацій, політичних партій та чорнобильці. За повідомленнями міліції, там близько 2000 людей, організатори кажуть, понад 3000. Як вдруге здолали металеву огорожу, бачила наш кореспондент Оксана Тупальська. Вона і зараз перебуває під Верховною Радою і з нами на прямому зв'язку. Оксано, що відбувалося біля стін парламенту? Зараз під Верховною Радою зібралося від 3 до 5 тисяч людей. Пікетувальники вимагають відставки уряду, а також вимагають перевиборів парламенту. Акція розпочалася із того, що прийшли до Верховної Ради чорнобильці та почали вимагати повернення для них пенсій, які сьогодні їм не виплачують. Після того підтягнулися представники різних політичних сил. Після певного часу пікетування почалася сутичка біля паркану, і люди почали вимагати знести паркан, а також знести огорожу. Також попросили про те, щоб беркутівці перестали охороняти Верховну Раду і також допустили їх до народних обранців. Проте, коли цього не сталося, вони почали трощити паркан, і цей паркан почав падати. Також люди кажуть про те, що один із представників Беркуту отримав по голові за це. Також винесли одного чоловіка із натовпу, невідомо, чи він був винен, чи ні. Також після того представники Беркуту оточили Верховну Раду і почали з'їжджатися нові автобуси. Зараз біля мене також стоїть представник Чорнобильської організації. Він скаже теж про свої враження від того, що зараз відбувається. Сьогодні, чому ви сьогодні прийшли і чи вважаєте ви доцільними такі методи, які зараз відбуваються тут перед парламентом, за знесення, яке зараз відбулося? Чому прийшли, ви сказали, а що відбувається, це прикро. Різні політичні партії намагаються під гаслом того, що ми всі тут чорнобильці. Я учасник Чорнобиля, діти війни. І у нас суперечка невелика вийшла відносно того, хто тут є. І всі ми тут називаємося чорнобильцями на сьогоднішній день. Але влаштовувати такі радикальні дії, ламати. Хоча паркан мені не зрозуміло, як чорнобильцю. Чому він виріс? Я був тут рік тому, він був менший. Зараз все більше і більше. Від кого ви ховаєтесь? Якщо ви не можете для людей зробити нічого, то йдіть геть. Мені хочеться звернутись до всіх, хто в Верховній Раді. Кого? Інтереси кого? Якого народу ви представляєте? Сьогодні конкретні вимоги від депутатів Верховної Ради, а також, я наскільки знаю, що сьогодні ви плануєте зустрітися із президентом. Які сьогодні вимоги до всіх цих людей? Вимагали чорнобильців і всіх тих, кого намагаються позбавити такими хибними і такими незрозумілими рішеннями своїми, вимоги лишаються одні й ті ж. Не чіпайте наші законом встановлені всі вимоги, які закон вимагає відносно нас. Ми там були в Чорнобилі не по своїй хай волі, але ми робили все те, що могли. І в моєму місті Стаханові померло вже п'ята частина людей, які були з мого міста, на сьогоднішній день померли. Яка сьогодні є ситуація з виплатами пенсій? Ви її отримуєте і взагалі що сьогодні вимагаєте? Була зустріч з пенсійним фондом. Вони виконують зараз дві вимоги. Перераховують з рахуванням рішень суду, без рахування рішень суду. І обіцяють нам не виплачувати те, що відбулось з рахуванням відсуджених по суді пенсії. Це нас дуже і дуже зачіпає. Це діти, це наше здоров'я, це наш побут. Хоча це гроші мізерні в співвідношенні від того, що отримує кожен з депутатів. Своє життя вони влаштували як слід. Як бачите, зараз за моєю спиною також продовжуються відбуватися сутички. І зараз поруч зі мною також є чоловік, який знає, із чого це все починалося. Якщо можна, то зараз ми попросимо його до нас підійти.
Ви тут стояли, розверніться, будь ласка, щоб вас бачили наші телеглядачі. Ви тут стояли, що ви побачили? Бо на початку, наскільки ми бачили, то взагалі не було видно, що тут має бути якась бійка і що ця охорона, що тут має щось відбуватися. Було все тихо, мирно, з чого все починалося і як все відбувалося? Да нічого, обычно, ніяких сенсацій. Тихо, мирно подошли, сломали забор і все. Мені більше нічого сказати. Ну ви ж бачили, ну ви ж були свідком, бачили, тобто як це тихомірно, ну тихомірно не зносяться забори ж, напевно. Ну так, як це обычно происходит в последнее время, нічого нового. Подошли, сломали забори і все. Добре, гаразд. Також хочу розповісти вам про те, що сьогодні про сутички насправді не було на початку видно, але було багато правоохоронців, які охороняли площу перед Верховною Радою. І коли проїжджали машини, які теж мали прапори, які вимагали із листівками, які роздавали листівки та вимагали відставки уряду та перевибори до парламенту, даїшники почали зупиняти цих людей. Вони почали вимагати, щоб вони переставали їздити. І коли ми підійшли і запитали, чому ви зупиняєте, то ті повідомили, що насправді вони зупиняють, бо хочуть, щоб ті дотримувалися правил дорожнього руху. Саме в чому було це порушення правил дорожнього руху? Вони повідомили, що порушення не суттєві, не серйозні, але їх потребує суспільство. Яке саме це порушення можна почути у прямій мові, яку зараз ви почуєте? Ви даєте нам, ущемляєте нас, ви ущемляєте нас, ви не даєте нам можливості вільно пересуватися цією країною. Ви обмежуєте наші права. В межах чинного законодавства. Подача звукового сигналу. Подача звукового сигналу в населеному пункті заборонена. Що ви кажете? Крім випадків з картушками, да? Можливо. Можна. Дякую, Оксано. Це була наш кореспондент із під стін Верховної Ради Оксана Тупальська. Нагадаю, паркан, який встановили наприкінці вересня, повалили перший раз у вівторок під час пікетування Верховної Ради. Тоді тисячі чорнобильців прийшли протестувати проти заборгованості пенсій, а учора мітингувальники були під Кабінетом міністрів, і пізніше вони начебто домовилися з урядом, він взяв їхні вимоги до уваги. І сьогодні, от ви бачили щойно на наших кадрах, що паркан цю металеву огорожу вдруге повалили. Охороняти порядок зранку сьогодні прибуло 150 правоохоронців. У міліції повідомили, у випадку виникнення інцидентів можуть задіяти резерв. Журналісти нарахували під Радою щонайменше 45 автобусів, заповнених міліціонерами. Крім того, до парку продовжують під'їжджати патрульні машини. Ще 3 автобуси із спецпризначенцями вранці стояли під адміністрацією президента. Утім, всеукраїнської масштабної акції не вийшло. Наші джерела в регіонах повідомляють, що мітинги перед облрадами відбулися, але не численні. В Полтаві і Луганську, зокрема, люди вже розійшлися. В Івано-Франківську афганські організації заявили, що вони уклали меморандум з владою, тому протестувати не будуть. У Донецьку перед облрадою близько 1000 мітингувальників. Наразі їхні представники проводять переговори із владою місцевою. Ну і ми продовжуємо стежити за перебігом акцій у Києві та в регіонах і неодмінно оперативно будемо повідомляти про надзвичайні події. Якщо такі будуть, якщо ж ні, подробиці сьогоднішнього дня у вечірніх випусках новин на ТВАЙ.